Дивіться сьогодні у випуску. Вчергове послабили карантин. В Україні дозволили гуляти разом до 8 чоловік та сидіти у кафе за столиком в 4. Це не означає, що тепер усім можна розслабитись. У Кривому Розі три нових випадки COVID-19. В Україні понад 400. З них 42 дитини та 70 медпрацівників. Каштани, дуби та берези пенсіонер перетворив пустир на сад. Десь ще в 13-му році ми почали розчищати здесь этот пустирь. Дуже тяжело було. Про це та інше дивіться далі. Вітаю, ви дивитесь «Перший міський». Для вас працює Владислав Новіков. І про головне – далі. Троє нових інфікованих COVID-19, шестеро одужавших та один летальний випадок. Це дані за минулу добу в Кривому Розі. Серед нових хвороб – пацієнт, який раніше перебував в інфекційній лікарні із підозрою, медсестра з 8-ї міськлікарні та медсестра з військової частини. Останні раніше контактували із хворими. Напередодні, 13 травня, в інфекційній лікарні померла 86-річна жінка, в якої були супутні захворювання серцево-судинної системи. З початку епідемії в місті вже померли 7 людей, вилікувались 24 людини. Ще 11 хворих знаходяться в тяжкому стані. За весь звітний період в Кривому Розі зафіксований 201 випадок недуги. В той же час вперше в Україні кількість одужавших перевищила кількість захворівших осіб. На брифінгу міністр охорони здоров'я повідомив, найбільшу кількість добового приросту інфікованих зафіксували в Чернівецькій області – 72 людини, Харківській – 41 людина та в Києві – 52 людини. Всього з початку епідемії в Україні 4143 людини одужали, 456 загинули. За минулу добу захворіла 422 особи, з них 42 дитини та 70 медпрацівників. Було госпіталізовано 136 осіб. За останню добу зафіксовано 17 летальних випадків. При цьому сьогодні у нас рекордна кількість одужавших – 427. Вперше за весь перебіг коронавірусу в Україні кількість осіб, що одужала, перевищила кількість осіб, яка захворіла. Загалом за весь час пандемії захворіло 16 847 осіб. З них 1172 дитини, а також 3278 медпрацівників. До 8 людей на прогулянці і до 4 за столиком у кафе. 13 травня Кабмін у черговий раз пом'якшив умови карантину. Перш за все, зміни торкнуться кількості людей, яким дозволено одночасно знаходитись разом. А саме, за одним столиком на літньому майданчику відтепер можна сидіти 4 особам, а гуляти взагалі дозволено компанію до 8 чоловік. Це без урахувань дітей до 14 років. Рішення пом'якшити умови карантину зараз доопрацьовують, і вже на днях воно вступить у силу. Зазначу, нововведення не виключатимуть головні умови карантину – це масочний режим та дотримання дистанції. Це не означає, що тепер усім можна розслабитись, ходити без маски, або збиратись великими компаніями, або не дотримуватись дистанції. Цього ніхто не відміняв. Другий етап пом'якшення карантину планується на 22 травня. Більше 11 тисяч гривень кожному криворізькі медики, які задіяні у боротьбі з коронавірусом, отримали доплату від держави. Пощастило не усім лікарям, а всього 32-м. За інформацією прес-служби міськвиконкому, субвенція з держбюджету на доплату медикам надійшла ще 7 травня. Загалом ця сума склала майже півмільйона гривень, по 11,5 тисяч на кожного. Зазначу, подібну доплату виплатять медикам з усієї України. Це пов'язано з великою кількістю захворювань на COVID-19 серед лікарів. Так, лише за останню добу вбивчий вірус виявили у 70 українських медпрацівників. Персональний склад всіх медичних працівників визначає конкретний головний лікар, який безпосередньо, як керівник цього закладу, отримує кошти за лікування COVID-19, хворих COVID-19, в якому врахована
300% заробітної плати медичного працівника. І вони вже визначаються, якому медичному працівнику вони що сплачуються. 4 промислових об'єкти Кривого Рогу серед найбільших забруднювачів водойм країни. Державне агентство водних ресурсів опублікувало топ-100 підприємств, які скидають забруднені стічні води без очистки до водойм. Рейтинг склали на основі даних звітів, які надали підприємства. На 36-му місці опинився КЖРК із майже 2 мільйонами кубометрів стічних вод. На 41-му – Суха Балка із 1,8 мільйонами кубометрів шахтних вод. ЦГЗК, за даними Держводагентства, скидає 928 тисяч кубометрів неочищеної води і займає 62-е місце. На 64-му місці – шахтоуправління з підземної добичі «Арселормітал Кривий Ріг» із 919 тисячами кубометрів стічних шахтних вод. Майже 2/3 підприємств з рейтингу розташовані на території 5 областей, 22 в Дніпропетровській області, 9 в Донецькій, 8 у Львівській, 6 в Луганській. Лідером рейтингу є «Київводоканал». Ремонт попри карантин. За останні 2 місяці у Кривбасі відремонтували більше 100 тисяч квадратних метрів доріг. Латають як центральні, так і внутрішньоквартальні. Вже позаду ремонт по вулиці Героїв АТО, Фабрична, Дніпропетровське шосе, проспект 200-річчя Кривого Рогу, Павла Глазового та інші. Загалом з березня цього року вже відновлено більше 100 тисяч квадратних метрів доріг. Для їхнього ремонту використовують різні технології – асфальтоукладання та застосування азотно-бітумної емульсії. Нагадаю, на оновлення доріг у 2020-му з міського бюджету виділено 320 мільйонів гривень. Несмотря даже на ограничения, которые были введены по карантину, работы не останавливались, ну, соблюдение требований по карантину. Продолжается перераспределение бюджетных средств, которое частично было выполнено, дорог не коснулось. 2 нових комфортних гуртожитків для армійців 17-ї танкової бригади. На Макулані закінчили будівництво перших 2 будівель. В них будуть мешкати військові, що служать на умовах контракту. Невдовзі заселитися в нові оселі армійці зможуть разом із власними родинами. Загалом заплановано звести 6 нових корпусів. Всередині кожного з них буде автономне опалення, санвузли та кухні на поверхах. В кожній кімнаті зможуть розміститися до 5 чоловік. Будівництво нових гуртожитків для військових 17-ї танкової бригади розпочалося в липні 2018 року в рамках державної програми. Для реалізації проєкту будівництва в масштабах всієї країни з держбюджету тоді виділили більше 2,5 мільярдів гривень. Каштани, дуби та берези. У саду пенсіонера Бориса Рибалко очі розбігаються від різноманіття рослин. Він разом зі своєю родиною перетворив занедбаний пустир на одному з мікрорайонів Кривого Рогу в квітучий невеликий парк. На все це пішло 200 саджанців дерев та кущів, чимала кількість квітів та довгих 7 років старанної кропіткої праці. З потеплінням садок заграв новими фарбами і просто неможливо пройти повз та не зайти у гості. Побували в оазисі наші криворізькі кореспонденти. Це канадський красний дуб. Жолуді прислали з Канади. А це тут жінка, сусідка. За зиму їх отакі подрастіли. Тут цілий ряд іде. Борис поливає дерева водою та пригадує історію кожного з них. Одне хтось подарував, інше придбав, а деякі, зізнається, викопав в лісосмузі. Усього у цьому садочку аж 200 дерев та кущів. І в додаток ще файні різнобарвні квіти. Важко уявити, що якби не криворіжець, зараз на цьому місці був би занедбаний пустир. Десь ще в 13-му році ми почали розчищати здесь цей пустир. Очень тяжело было, потому что бурьян же въевшийся такой, что помогала сім'я. Спільними зусиллями Бориса Рибалко, його родини на цьому місці біля водоймища та видом на Спасо-Преображенський собор з'явився справжній сад. Він невеличкий, але головне – зроблений з любов'ю. Розширятися ми вже тут не збираємося, тому що ми це не в состоянии обробити. Ну от зараз ми замінимо тут, яке-то деревце було, пропало.
Ми посадимо на його місце оріх. Цей сад – справжній скарб серед багатоповерхівок. Він – улюблене місце для прогулянок серед тутешніх. Тут можна бути ближче до природи. Багато людей виходять відпочивати ввечері, бо їм дуже подобається, що тут рослини, квіти, дерева. Все прибрано. Звичайно, бачив цей садок і вандалів, чого дерева від них тільки не натерпілись. Їм ламали гілки та псували кору. Раніше було більше цих явлень, особливо зимою, от, коли нас немає, не приходимо, то хтось приходить, палить костри, і іменно там, от, де посаджені дерев'я, от, і там наносять урон і ущерб. І на додаток Борис планує продовжувати доглядати за цим садом, поки є сили. Мовить, задля того, щоб через декілька років стати під цими деревами та міцно обійняти свою дружину. Ці моменти того варті. Олена Тронова, Микола Нечепуренко, Перший міський. Друзі, наразі це все. В студії працював Владислав Новіков. До нової зустрічі!